так, яка стосується цього, від 8 ранку на територіальному виборчому округу номер 188 видають бюлетені дільничним комісіям. Усього їх 191. Людмила Дацула, голова дільничної виборчої комісії номер 680-173 з Волочиського району. Жінка каже, їх дільниця нараховує 370 виборців. До територіального виборчого округу приїхали на заздалегідь зазначений час. Нам перетелефонували, подзвонили зарані. Ми знали, що ми на 13:40, так що лишнього часу, свої хвилин ми не тратили. Все дуже добре. Зареєструвалися при вході. Показали паспорти, також посвідчення, а далі в кабінеті видали бюлетені і в бухгалтерію завітали. Все добре. Склад кожної комісії – три людини та представник поліції, який супроводжує їх до виборчої дільниці. Три члени комісії – голова, секретар і ще член комісії. Так. Вони представляють різні партії, правоохоронець, не наш, нам його надає держава ж для того, щоб забезпечували порядок під час голосування, до голосування. Надія Городовська, голова дільничної виборчої комісії номер 680-182. Знаходиться вона у селі Шмирки Волочиського району. Жінка каже, вперше бере участь у виборах як керівник комісії. В складі приїхали трьох чоловік, голова, секретар і звільнений, ще член комісії приїхали. Ну, шофер і міліціонер вже от з нами є. Нам перезвонили, куратори перезвонили, нам сказали, на яку годину. І ми старалися приїхати раніше, бо треба ж документи поздавати. Без порушень та із випередженням графіку у ОВК номер 188 видають бюлетені дільничним комісіям. Аби уникнути черг, тут розробили чітку систему роботи з представниками комісій. Був розроблений графік прибуття членів ДВК сюди для отримання бюлетенів. Відповідно до цього графіку було всіх вагулів ДВК повідомлено. І фактично вони прибувають на свій час і жодних затримок немає, вони отримують два бюлетені в визначений час. За словами Костянтина Рааца, сьогодні бюлетені отримують місто Волочиськ, Волочиський та Хмельницький райони. На даний момент жодних проблем немає, все йде по графіку, чітко, відповідно. Багато людей немає, як ви бачите, з великої кількості людей немає. Намагаємося все робити швиденько, видавати швиденько. На момент зйомки в окружній виборчій комісії видали бюлетені 80 дільничним комісіям. Завтра, за словами Костянтина Рааца, бюлетені отримують дільничні комісії з Хмельницького та дві з району. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.